Мультиплікаційна історія, що розтопила серця мільйонів, повертається. У прокат вийшла друга частина відомого мультфільму «Крижане серце». Також ви ще маєте нагоду поспостерігати за пригодами чарівних ангелів Чарлі. І це ще не усе. Вітаю! Це програма «Кінозала», у якій ви дізнаєтесь короткий огляд фільмів, що можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка до 27 листопада включно. Ваші улюблені Анна, Ельза, Крістоф, їх вірний олень Свен та завжди веселий сніговик Олаф повертаються. Цього разу вони будуть змушені покинути своє затишне рідне королівство Еренделл та відправитись ще далі на північ. Ельза, минуле не таке, яким здається. Ти маєш дізнатися правду. Тобі дорога на північ. Пригоди поведуть їх у мандри, що допоможуть розкрити таємниці стародавніх легенд та їх рідної країни. Однак, стережися. Ми завжди боялися, що в Ельзі забагато сили для цього світу. Любов, дружба та веселі жарти Олафа допоможуть здолати будь-які перешкоди, а на сучасні спецефекти зануритися у крижаний світ та відчути його особливу магію. До речі, це 58-й фільм студії Walt Disney Animation Studio. Його тизер зібрав справжній рекорд переглядів глядачів – 116 мільйонів переглядів за одну добу. Події наступного фільму «Мідвей» розгортаються у 1942 році. Пройшло півроку від атаки на Перл-Харбор. Тривалий час на Тихоокеанському фронті. Японці тримають перевагу. Подію Перл-Харбор – найбільша поразка розвідки за всю історію Сполучених Штатів. Саме у цей час головнокомандувачем Тихоокеанського флоту Сполучених Штатів Америки призначено Честера Німіца. Під його керівництвом відбувається битва за Мідвей – острів неподалік Гавайських островів. Вона тривала з 4 по 7 червня і стала переломною у війні між Японією та Сполученими Штатами Америки. Наші шанси на перемогу мінімальні. Покажемо, чого вартий американський флот. Історична драма «Мідвей» заснована на реальних подіях. Знімали картину спільно кінематографісти з Китаю та Сполучених Штатів Америки. В історію ця битва війшла як наймасштабніша, що велася на морі. Зйомки тривали на Гаваях, а також у Канаді. Ви запам'ятаєте цю мить на все життя. Наступний фільм «Аутсайдери» також заснований на реальних подіях. 1966 рік. Генрі Форд ініціює розробку абсолютно нового автомобіля, аби перемогти на перегонах свого одвічного суперника «Феррарі». У «Феррарі» на цей час ціла серія безпрограшних перемог. От і все, хлопці! «Феррарі» виграє 24 години Лимана п'ятий рік поспіль. За роботу взялися геніальний інженер Карл Шелбі та не менш геніальний гонщик Кен Майлз. Фінішувати першими у 24-годинних перегонах Леман – їх мрія та справа всього життя. Кажуть, із ним складно. Кен? Ні-ні, Кен просто няшка. Жахливо! Є проблема, комп'ютер її знайде. Знайдіть скотч і моток не ток. Що вони роблять? Пришвидшують твоє авто. Щоб я здох! Спортивна драма «Аутсайдери» заснована на книзі, що вийшла у світ у 2009 році. Спочатку планувалося, що головні ролі зіграють Том Круз та Бред Піт. Однак зі зміною сценаристів змінилися і виконавці роли. Тож у фільмі ви побачите Мета Деймона та Крістіана Бейла. Маєш план? Ризикований. Усе, щоб виграти цю кляту гонку? Yeah.
ж у кінотеатрі імені Шевченка ще можна переглянути пригоди відважних красунь Ангелів Чарлі. Ми працюємо без правил. Таємно. Разом. Ви про нас іще не знаєте, а ми вже за вами стежимо. Агентство Таунсенд розширилось і тепер діє у різних куточках світу. Сабіна, Елена, Джейн разом з своєю наставницею Бослі здатні виконати будь-яке поставлене перед ними завдання. Ви стати ангелом? Так, дайте мені мої крила. Так, далі! А ти куди зібралась? Ти садиш залізну пташку Гофлі! Що? Чао! Комедійний бойовик «Ангели Чарлі» – це черговий внесок у франшизу, яка розпочалася ще у 1970 році із телесеріалу та продовжилася у 2000-му двома фільмами. Новий проект – це продовження історії, яке включатиме у себе події із телесеріалу, із фільмів. Також 21 та 23 листопада у кінотеатрі імені Шевченка о 18 годині можна буде переглянути тематичні фільми, присвячені Дню Гідності та Дню пам'яті жертв Голодоморів. На цьому у нас все, тож думайте, обирайте та вирушайте у кінотеатрі імені Шевченка. Бажаю вам гарного настрою та приємного кіноперегляду!